Зробили турбіну, а клієнт знову повернувся з проблемою. Розірвало вал через тиск масла та стружку в масляній системі, картридж побитий, злижені лопатки, сервопривід відломаний. Таку проблему ми відремонтували. Перевірили турбіну і поставили. Та за кілька днів клієнт вертається і каже, що машина не їде. Почали шукати причину. Ми були впевнені, що проблема не в турбіні і не прогадали. Провели діагностику надува та підключили димогенератор. Виявилося, що проблема – це негерметичність одного із спускних колекторів через вирвану вихрову заслонку.